8 в Україні. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий ранок. Ранкові зведення зі сходу. Один військовий поранений. Втрат немає. За добу бойовики 6 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Неподалік Новотошківського ворог атакував із мінометів 82-го калібру. А біля Лебединського бив із потужних кулеметів та стрілецької зброї. За даними розвідки, одного окупанта знищено, ще двох поранено. У Києві правоохоронці викрили лікарів-корупціонерів, які вимагали гроші з ветеранів АТО за оформлення інвалідності. Голова міського центру медико-соціальної експертизи та лікар-експерт брали по 42 тисячі гривень з кожного. Здирників затримали на гарячому, а під час трусу підозрюваних знайшли 130 тисяч доларів та документи бійців, які вже скористалися такими послугами. Сотні жителів Черкас вийшли на акцію підтримки українських моряків. Люди збиралися на Соборній площі міста, щоб підняти стяг військово-морських сил. Двоє з полонених родом саме з Черкащини. Це 23-річний Олег Мельничук, командир рейдового буксира «Яникапу», та його одноліток Владислав Костишин, старшина катера «Нікополь». Цією акцією містяни вирішили привернути увагу до всіх бранців, яких силоміць утримує Росія. Є люди, які ще навіть 14-го року там знаходяться. Є навіть такі хлопці, які попали в полон, і зараз про них нічого не відомо. Росія про них ніякої інформації не надає. Потрібно домагатися, боротися за те, щоб цих хлопців витягнути. У Чернівцях волонтери та містяни вирішили допомогти нужденним. Щодня малозабезпечених та самотніх годують теплими обідами. Про соціальну підтримку дивіться далі. Щодня цей ресторан у середмісті Чернівців перетворюється на справжню соціальну кухню. Супом, гарнірами та свіжою випічкою пригощають тих, хто опинився в скруті. Суп з світною капустою, вкусний дуже, і м'ясо начинене з фаршем, з грибним. І там і яєчко є, і морковочки, і дуже вкусно. Опікуються справою волонтери з Німеччини. На обід для однієї людини виділяють по 50 гривень. Одночасно, ось, наприклад, сьогодні більше 35 людей, ми бачили менше людей, але несуть додому своїм рідним, які не можуть піднятися з ліжка. Але головне не поїсти тут, як бачимо. Ми бачимо людину, яка вийшла з хати, вона одягнулася краще, можливо, вона настроїла себе для спілкування з колегами, пройтися по місту, це корисно. Ідею соціальної кухні підтримали священники. Щодня від 12 до 14 готують обіди. Зазвичай це суп або борщ, каша з м'ясом, салат, компот або чай. Гроші на харчі жертвують парафіяни. Єдина умова – людина, котра приходить поїсти, має бути тверезою. Ми поставили собі за ціль, щоб це був повноцінний дійсно обід. Наприклад, особисто я часто харчуюся тим самим, що вони. Чому? Щоб людині дати хоча б раз в день відчути, що вона є людина, гідність людини. Не там просто перша чи якась булочка чи щось інше. Першими пообідати приходять пенсіонери. Кажуть, усе поживно та смачно. Смачно, дуже гарно, дуже добре. Якраз, знаєте, приходять, дуже все хороше тут. А от тим, хто самостійно не може прийти на обід, волонтери розвозять харчі додому. На друге це у нас голубці і також є грибний кремсуп. У нас люди щирі, відкриті і вони дякують. Коли розпочинали акцію, кажуть волонтери, навіть не думали, що в місті стільки людей потребують допомоги. Тож закликають місцевих підприємців долучатися до ідеї. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, телеканал «Інтер», Чернівці. А у Дніпрі смачними обідами забезпечили тварин у притулках. Їм вирішили віддавати залишки їжі зі шкільних їдалень. Докладніше про таку ініціативу – далі в сюжеті. У цьому притулку для тварин живуть 9 кони, віслюк, лис та навіть єноти. Однак найбільше тут бродячих собак – 200 дорослих та 50 цуценят. До прихистку тварини потрапляють з вулиці. Ними тут опікуються волонтери, прибирають в вольєрах та годують. Два рази кормежка, дві ванни, три каструлі. Ну, я так вам по об'єму можу розказати. Получається два мішка зерна, ну, те саме, плюс хліб, ну, все таке прилягаюче. Коротше, м'ясне є теж раза 3-4
в неділю кормимо, тому що обов'язково вони ж повинні, тим більше зима на носу. Харчами забезпечують небайдужі фермери, бізнесмени та люди, які живуть поблизу. Нещодавно навчальні заклади теж погодилися віддавати притулку залишки шкільних обідів. За ними щодня їздять волонтери. Розмір абсолютно різний. Десь дають, виходить, 10 літрів, десь... Наготовлено, об'явили карантин, так як ми на наступний день не можемо видавати вже приготовлене сьогодні. Звісно, ми це списуємо фактом списання, вони приїжджають, забирають в оставленій своїй тарі те, що заповнилось, і забирають, і привозять, кормять животних. Волонтери кажуть, тепер меню чотирилапих стало суттєво різноманітнішим, навіть м'ясо щодня є. Та головне для притулку – економія. Аби прогодувати всіх вихованців, потрібно щонайменше 40 тисяч гривень щомісяця. Окрім закупівлі продуктів, притулок сплачує ще й рахунки за електроенергію та газ. Ми економимо на поварці каші, ми економимо на газі, електричестві. На всьому ми економимо. Нам це і на покупці каші, на покупці м'ясного, на покупці всього. Це великий розход. Якщо ми його покроємо, то 1020 в місяць, якщо не більше, ми просто скоротимо цей розход по приюту. Останеться розход тільки транспортний розход. Поки щоб віддавати залишки обідів, погодилися 15 шкіл. Волонтери сподіваються, що до такої ініціативи долучаться й інші навчальні заклади. А на заощаджені гроші планують щеплювати тварин. Олена Менделюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро. Масштабна аварія у Польщі. Автобус з 50 пасажирами з'їхав у канаву і перекинувся. Одна людина загинула, 37 зазнали травм. Інцидент стався на заході країни у Любуському воєводстві. За попередню інформацію, ДТП могла спричинити ожеледиця. Чи є серед потерпілих українці, з'ясовують консули. Близько 65 тисяч правоохоронців пильнуватимуть за порядком у Франції через нові протести жовтих жилетів, які відбудуться на вихідних. Причиною нової хвилі мітингів стало незадоволення роботою влади в цілому. Нагадаю, люди кілька тижнів протестували через зростання цін на пальне. Після цього влада оголосила мораторій на підвищення тарифів спершу на півроку, а потім на рік. У Малайзії до новорічних свят відкрили незвичайний підвісний ресторан, який приймає відвідувачів на висоті 45 метрів. Чи відважилися гості на таку екстремальну вечерю? Дивіться далі. У Куала-Лумпурі до новорічних свят відкрили незвичайний ресторан з назвою «Санта в небі». Підвісна конструкція у вигляді різдвяних синчат з чотирма оленями приймає всіх охочих повечеряти на висоті 45 метрів над землею. Уперше концепцію підвісного ресторану вигадали в Бельгії. Нині такий вид екстремальної розваги практикують в багатьох країнах світу. Усі наші гості можуть на кілька хвилин знову повернутися в дитинство, уявити, ніби катаються на справжніх новорічних санчатах. Звісно ж, якщо не бояться висоти. Над конструкцією працювали кілька місяців. На санчатах встановили стіл для шеф-кухарів. Стільці обладнали пасками безпеки, а оленів прикрасили новорічними гірляндами. Весь ресторан підіймається догори завдяки спеціальному крану. За один раз тут обслуговують не більше ніж 16 людей. Впродовж 2 годин гостям подають вишукані страви з м'яса або риби на вибір та частують келихом червоного вина. За вечерею екстремальні гурмани милуються дивовижними краєвидами нічного Куала-Лумпур. Коли стіл підіймається, він починає повільно обертатися на 180 градусів в обох напрямках. Тут можна зробити фото на згадку і смачно повечеряти. Та найголовніше, ці санчата справді додають святкового настрою. Люди відчувають, ніби ось-ось має відбутися якесь диво. Таке задоволення досить витратне. Ціни в меню – від 30 до 120 доларів за страву. Але відвідувачі кажуть, воно того варте. Ресторан прийматиме гостей до 31 грудня. Єлизавета Журавель, новини, телеканал Інтер. На капіталійському пагорбі засвітили вогні головної ялинки США. Цьогоріч різдвяну красуню доправили до Вашингтону з Орегону, а прикрасили іграшками, які виготовили жителі цього штату. Увімкнув святкову ілюмінацію спікер Палати представників Конгресу Пол Райан. Традицію урочисто запалювати ялинку перед парламентом уже понад 50 років. Такі новини на цю годину. Більше розкажемо вже о 9:00. Тоді і побачимося. Бадьорого ранку.